При в'їзді в СМТ Дубове видно пошкоджені труби водоканалу. Пояснюють, начебто саме цей дефект є причиною відсутності води. Але, як розповідають місцеві, проблеми з водою для них звичні. Кожне літо на протязі вже майже 5 років відключається водопостачання і немає ніякої можливості його повернути. Хоча за воду стабільно кожний місяць оплачують. Що наш будинок в селищі Дубове номер 14 вже 6 тижнів перебуває без водопостачання. Ви розумієте, що здійснити будь-які гігієнічні процедури, зготувати їжу чи буквально змити каналізацію, немає ані літра води. Ми зверталися до голови селищної ради неодноразово, до начальника ЖКО і водоканалу також. У них відповідь одна – дівчата, зробіть що-небудь. 1,5 місяця повністю ходимо, як пробачте, ковдуші до людей і просимо, кого є, узнаємо, бо багато людей теж не мають ні колодязів вже позакривано в частних домах, а просто до знайомих. Там іду по вулицях, де йду, до кого, і набираємо банки, в бутилках приносимо собі рано вечором. І так якось виживаємо. Живаю по вулиці Гагаріна, дом 2. Значить, там теж у нас стоять 3 домика вокруг. Вот. І у нас теж така сама проблема, що води у нас немає вже 2 місяці. Ми сидимо без води повністю. Кожен день я ношу, лично я, мені 68 років, і я ношу 10 відер води, щоб мені вистачило до завтрашнього дня. Як зауважує Любов Степанівна, з кожним роком стає все важче. Ціни на воду ростуть, брати її ніде. Вирішувати проблеми водопостачання з кожним роком все важче і важче. Особливо важко в цьому році. Ми накупляли відповідні бочки, 500 літрів, поставили їх в підвал, купили мотори, і таким чином вода доходить у квартири. Зараз вода вже 6 тижнів не доходить навіть до бочок. Ми у розпачі, ми не знаємо, що робити. Щоб прояснити ситуацію, було вирішено звернутися до голови Дубівського підприємства по водопостачанню Івана Савули. Та на всі питання він казав лише одне – вода є, проблем вирішувати намагаюсь, але грошей нема. У мене зараз, що я можу, всі потужності в мене включені, зараз 2 насоси, працює, вода йде, по графіку до 3 києва буде. Іван Іванович, а ви можете зараз сказати, що ви обов'язково зробите так, щоб вода вже йшла до кінця літа? Щоб вона обов'язково йшла отак, як зараз іде. В будинок в 14-й. Та все ж люди чекають і сподіваються, ситуація проясниться, і в них з крану знову буде постійно текти вода.